Качанна капуста. Класифікація різноманітність. Качанна капуста відноситься до родини капустяні Брасікасія, роду капуста Брасіка, виду капуста городня Брасіка олерасія, різновид вар капітата. Також до виду капуста городна відносяться кольорабі, броколі, брюссельська капуста, капуста кале, цвітна капуста і савойська капуста. Качанна капуста розрізняється між собою за кольором – зелена, біла, червона, а також формою качана – загострена або округла. Цей підвид характеризується гладким листям, що складають щільний качан. Запилення. Запилення всіх капуст, що відносяться до виду капуста городня, Брасіка олерасія, ідентичне. Квітки у виду капуста городня, Брасіка олерасія, двостатеві. Тобто мають чоловічі і жіночі органи. Але в більшості випадків вони автостерильні. Пилок однієї рослини може запліднити лише іншу рослину. Тобто рослини алогамні. Щоб запилення було можливим, рослини треба вирощувати групами. Комахи є основними запилювачами. Ці пристосування забезпечують велику природну різноманітність виду. Всі підвиди капусти городньої, Брасіка олерасія, схрещуються між собою. Тому потрібно уникати вирощування поруч насіннєвої рослини різних видів. Щоб зберегти сортову чистоту, рекомендується відокремити один сорт виду капуста городня, Брасіка олерасія, від іншого дистанцію в 1 кілометр. Цю дистанцію можна скоротити до 500 метрів за наявності між двома сортами такого натурального бар'єру, як живопліт. Практикують сортову ізоляцію завдяки вуликам з комахами, підфіксованими москітними сітками. Або ж з москітними сітками, які відкривають по черзі. Дивіться про методи ізоляції в розділі «Основи насінництва». Цикл розвитку качанної капусти. Капуста – це дворічна рослина, яку вирощують для насіння так само, як капусту для споживання. Перший рік рослина формує качан капусти, який повинен перезимувати і зацвісти на наступний рік. Період посіву визначається кліматичними умовами, способом зимівлі і ранньостиглістю сортів. Thank you.
Щоб качани капусти перезимували, рекомендується їх сіяти в середині травня, на початку червня. Можливо, навіть пізніше, для ранніх сортів, щоб уникнути перезрілої капусти, що розкололася до кінця осені. Маленькі, але щільні качани перезимують набагато краще. Потрібно залишити мінімум 30 насіннявих рослин в перший рік вегетації, щоб вдалося зберегти з них 10-15 штук до кінця зими. Виробництво насіння капусти здійснюється зі здорових саджанців, за якими спостерігають впродовж всього періоду зростання для вивчення всіх характеристик. Добирають найміцніші стебла відповідно характеристикам сорту і критеріям необхідного добору. Рівномірне зростання, формування красивих щільних качанів, хороше збереження, ранньостиглість, найкраща морозостійкість. Зима – найделікатніший період при виробництві насіння. Існує безліч способів зимівлі насінневих рослин. Спосіб вибирають залежно від кліматичних умов, тривалості вегетації і наявної інфраструктури. У регіонах із суворою зимою рослини беруть повністю з корінням в кінці осені. Обривають зовнішнє листя рослини, залишаючи лише компактні голівки капусти. Качани мають бути сухими і без землі. При низькому рівні вологості повітря рослини можна зберігати цілком в льосі із земляною підлогою. Якщо ж вологість підвищена, то краще зберігати в приміщенні або на горищі, не допускаючи їх замерзання. Температура приміщення не повинна опускатися нижче нуля впродовж довгого часу, не дивлячись на те, що капуста витримує короткострокові морози до мінус 5 градусів по Цельсію. Взимку потрібно контролювати стан капусти. Зовнішнє листя може бути вражене сірою гниллю, ботритіс цінереа. Його треба видаляти, як і всю гнилу частину, продезінфікувати пошкоджені місця деревним попелом. Деякі стійкі до морозів сорти капусти або ті, які вирощуються при м'якому кліматі, можуть залишатися на місці зростання весь зимовий період. При м'якому кліматі капусту можна також зберігати в землі. Ми кладемо рослини разом з корінням в глибокі борозни, злегка нахиливши і присипаємо землею. Рослини не повинні доторкатися одна до одної. При настанні заморозків потрібно їх прикрити склом або гноєм, або ж сухим листям. Весною потрібно зняти все захисне покриття, але рослини не варто повторно садити. Вони проростуть крізь земляний шар, а потім зацвітуть. Ще одна техніка передбачає збереження коріння без головок, які можна їсти. В кінці літа, в суху погоду, качани зрізають під основу з невеликим ухилом, залишаючи лише стебло з корінням. Зрізи залишають підсохнути на кілька днів і дезінфікують деревним попелом. Для більшої надійності висушений зріз можна покрити воском, щоб уникнути псування стебла.
Цей метод розмноження полегшує зимівлю, але рослини, які збереглися в такий спосіб, утворюють насіння гіршої якості і в меншій кількості. Дійсно, вони не можуть розцвісти з центру стебла, звідки зростає найкрасивіший квітковий стрижень з найкращим насінням. Насінневі рослини, які перезимували в підвалі або на горищі, повторно висаджують в другий рік вегетації, починаючи з березня або квітня. Капусту садять качаном в рівень із землею на відстані 60 см одна від одної. Так рослини пустять нове коріння. Під час посадки і всього періоду зростання дуже важливо добре поливати рослини. Для прискорення виникнення квітконосного стебла качанної капусти інколи необхідно зробити ножем хрестоподібний надріз у верхівці голівки завглибшки в 3-6 см, залежно від величини голівки. Дуже важливо не пошкодити основу капусти, звідки виростуть квітконосні стебла. Інколи необхідно повторити надріз, якщо квітконос не з'являється. Центральна стрілка формує найкраще насіння. Для гарного розвитку і формування повноцінного насіння можна видалити кілька додаткових стрілок, які слабші. Оскільки квітконосні стебла досягають висоти до 2 метрів, необхідно встановити підпори для кожної рослини. До них прив'язати квітконоси, які стають дуже важкими під час утворення насіння. Видалення, сортування і зберігання насіння капусти городньої. Брасіка олеріасія. Насіння капусти дозріло, коли капсули, стручки, стають бежевого кольору. Насіннєві стручки дуже сухі. Це означає, що вони дуже легко відкриваються при дозріванні та розсіють своє насіння. В основному стебла не дозрівають одночасно. Щоб не втрачати насіння, можна їх збирати у міру дозрівання стебла. Можна також зібрати рослини цілком, не чекаючи повного дозрівання усього насіння. Для завершення процесу дозрівання насіння важливо висушити в сухому і добре провітрюваному приміщенні, уникаючи прямих сонячних променів. Насіння капусти готове до видалення, коли насіннєві стручки можна легко відкрити вручну. Для вилучення насіння стручки треба викласти на брезент або щільну тканину перед тим, як бити або розтирати руками. Можна також наповнити стручками мішок
і бити по м'якій поверхні. Великі об'єми стручків можна топтати ногами або проїхатися по них зверху. Стручки з недозрілим насінням погано відкриваються. Вони, швидше за все, погано проростатимуть. Для сортування насіння використовують велике сито, що дасть змогу видалення усіх відходів, а насіння потрапить в посудину. Потім треба повторно просіювати іншим ситом, яке пропускає дрібні відходи, але не насіння. Необхідно насіння провіювати, тобто вентилювати, продуваючи самостійно або за допомогою вітру для позбавлення від залишкових відходів. Усе насіння виду капусти городньої, брасіка олерасія, дуже схоже між собою. Тому дуже важко відрізнити, наприклад, насіння качанної капусти від цвітної капусти. Велике значення має маркування насіннєвих рослин і зібраного насіння з вказівкою виду, сорту і року збору овочевої культури. Для зберігання насіння залиште його на декілька днів у морозилці, щоб знищити паразитів. Насіння капусти здатне до проростання упродовж 5 років. В той же час вони можуть зберігати схожість до 10 років. Цю здатність до проростання можна подовжити за рахунок зберігання при низькій температурі. 1 грам насіння складається з 250-300 зерен, залежно від сорту.